партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! З вами Тернопільська погода і я її ведуча Мар'яна Судова. Кожного року, починаючи із 1961-го, 27 березня святкують Міжнародний день театру. До цього дня Тернопільський драмтеатр підготував для вас, друзі, прем'єру «Шалений день» або «Одруження Фігаро» за п'єсою «Бомарше». Режисер-постановник В'ячеслав Жило обіцяє, що вистава неодмінно принесе хороший та весняний настрій. А чи принесе такий же настрій Тернопільська погода, нам розкажуть тернополяни. Привіт, мене звати Ліда. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 27 березня. По області хмарна погода, часом невеликий сніг та слабкий туман. На дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 5-10 градусів морозу. В день 0-5 морозу. Прогноз погоди на 27 березня. По місту хмарна погода, часом невеликий сніг та слабкий туман, на дорогах ожеледиться. Температура повітря вночі 7-9 градусів морозу, в день 2-4 морозу. А 27 березня народився американський продюсер, сценарист, актор та режисер Квентін Тарантіно. Його 6 фільмів увійшли до сотні найкращих фільмів світового кінематографу. Крім того, він є володарем дуже багатьох премій, серед них «Оскар», «Золотий глобус» та «Золота пальмова гілка» Каннського кінофестивалю. Однією з улюблених фраз Квентіна Тарантіно є: «А на початку шляху нас же ніхто не вірив, тому я бажаю, щоб у вас завжди вірили, а насамперед вірте у себе». До зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.